14 січня, Київ. Ішов четвертий день без опалення та води. Включення світла лише як яскраві спалахи, різкі й тимчасові. Вибухи і зачинені супермаркети. І лише синє світло, ледь жевріюче, дає надію. І наш герой – Кличко. Так, наразі це поширилось лише на частину України, але ми маємо не забувати, що в таких умовах, та навіть гірших, живуть постійно люди прифронтових територій. Окрім Харкова, вони молодці. А про військових я взагалі просто мовчу. Тому в цих умовах ми маємо не забувати про маломобільних людей, літніх людей і допомагати їм, тому що такі умови для них можуть бути смертельним вироком. Ця темрява теж мене накрила. У мене ось зараз в квартирі плюс 6,5 градусів. І я тут його залишу як нагадування про те, що холодно не тільки зовні, а й всередині. Освітлення, що тут є, це все свічки і ліхтарі на повербанках. Добре, що в ці часи в мене є цілий склад сухпайків. Ось вони позаду мене і буде багато оглядів. І серед них є особливий, який підходить саме під ці умови. І це HDR. І це не якесь відео. Це Humanitarian Daily Rations. Гуманітарна допомога від США для цивільних осіб. Добовий, меню номер 5. І далі про нього в історичній довідці. HDR, тобто Humanitarian Daily Rations. Це продовольчі пайки, вироблені у США, призначені для постачання цивільному населенню та іншому невійськовому персоналу під час гуманітарних криз. Калорійність 2200 кілокалорій із зниженим вмістом білка близько 70 грам та відсутності продуктів тваринного походження, окрім незначного вмісту молочки. Такого, що підходило навіть тим, хто не переносить лактозу. Також він підходить для всіх основних релігій. Чому так мало? Бо люди, які голодують вже довго, можуть отримати шок від високобілкової та висококалорійної їжі. Спочатку для гуманітарних постачань використовували МРЄ – звичайний армійський сухпай. Але за рахунок своєї високої калорійності та неуніверсальності щодо вірувань, а також ціна страв HDR в 5 разів менша. В 1993 році був розроблений сухпай саме для цивільних. Найперша гуманітарна криза, з якою він боровся, 1993 рік – Боснія. Операція Provide Promise. Потім Конго, Камбоджа, Чечня, Афганістан і багато інших. Останню поставку 2024 та 2025 роки – допомога цивільному населенню в секторі Гази. Специфіка цього сухпайка ще в тому, що він призначений для того, щоб можна було його скидувати з літака без парашута, щоб унеможливити перехоплення великих поставок. Як вони роблять? Вони його кладуть в бомбу касетну, багато таких сухпайків, яку скидують на територію. Вона взривається і ці сухпайки прямо ось так летять на землю. І раніше вони мали жовтий, яскраво-жовтий колір. Але бомби мають теж яскраво-жовтий колір, і тому багато хто бачив ці бомби, думав, що це сухпайки. Але це були не розірвавшіся бомби, до яких підходили люди, і вони розривались на землі, і могли навіть дуже сильно поранити цих людей. Тому зробили ось такий ось колір. З 2003 року. Відкривається він непросто, тому потрібен однозначно ніж. Його строк придатності від 3 років, там навіть може бути зберігатися до 10. І зразу куча пакетиків. Все, тут більше нічого немає. Ось такий він. Цей добовий раціон. Перше нас зустрічає HDR. Показано, як відкривати ці пакетики. Ці дві бумажки на дві основні страви. Це на lentil stew і peas in tomato sauce. Може, я, звісно, неправильно читаю, але як є. Це вегетаріанський крекер. Далі в нас арахісова паста, до речі, цікаво. Так як цей сухпайок для людей, які довго голодують, арахісова паста є важка на шлунок. Може, я помиляюсь, напишіть в коментарях, може дійсно можна голодуючим людям спокійно їсти арахісову пасту, або може вона якась тут специфічна. Далі в нас прибори, ложка, я бачу вже перець і серветка, розпакуємо, подивимось.
Це в нас вівсяне печиво. На кожному написано, як завжди, з цих страв, що сюди входить, білки, вуглеводи, з чого воно складається. Далі в нас пише неглазуроване тісто для тостера з коричневим цукром. Не знаю, що це, мабуть, якась вкусняшка. Перевіримо. Це, наче якийсь бублик або якась печенюшка. Shortbread cookie. Пісочне печиво. І перша основна страва. Це у нас або сочевичне рагу, або горох в томатному соусі. І ось ще одна. А це в нас strawberry jam. До речі, такий джем спеціально розроблений, щоб можна було годувати немовлят. Тут максимально все по-американськи продумано. Цей сухпайок передається також з США для українців, для тих, хто потребує. Якщо ви знаєте, що такі пайки роздавали або десь видають, може ви отримали, або ваші знайомі, напишіть в коментарях, бо мені буде цікаво, тому що саме ці, по моїй інформації, ну то, що я маю, то я їх лише зустрічав на площадках для продажів. А так, щоб їх видавали, ну поки серед знайомих я не знаю. Може я помиляюсь. Скоріше за все я помиляюся, тому що в Червоного Хреста, скоріше за все, такі пайки і є. Будемо відкривати по черзі, пробувати. Насамперед хочу відкрити столові прибори. Ложка, як завжди, американська, класна, крута, не ламається. Тут ще в нас йде, це що, серветка. Все воно вже яке, начебто, його вже хтось трошки використовував. Тут, походу, залилась вода в цей пакетик, а тут були скоби. І ці скоби поржавіли. Антисанітарія. Це чорний перець, а це в нас волога серветка. Далі йде 2 набори сірників. І тут цікаві сірники, точно такі ж самі, як в канадському сухпайку. Вони зроблені з картона. Ну, їхня ефективність дуже така слабенька. Тут такі ж самі, виглядають, звісно, круто. І у нас ще один перець, аж своєю ржавчиною пропалило упаковку перця. І сіль. О, далі ще в нас є цукор і ось така серветка. Але через ці поржавівші, ну і це якось, ну, дивлячись на це, я не бачу, що були якісь потоки води. Та й на саму серветку, начебто, такого щось сильно немає. Але поржавівше, все було вакуумовано, все начебто було круто. Ну не знаю, типу, погано. Ну, поки газ остаточно не вимкнули, він є, але слабий. Тому зараз піду розігрію горох в томатній пасті. Першу. Сюди. Ну, звичайна американська паста ця, томатна. Вона в усіх стравах плюс-мінус однакова йде. Ну, це не горох, це фасоля в томатній пасті. І дивимось ще його. Пахне прикольно. Це щось таке типу рис, сочевиця і знову ж таки в соусі томатному. Але вже такому, знаєте, не рідком. Пахне нормально. Просто ще нагріти потрібно, тому що холодно і запах не йде. До речі, холодно. Що тут у нас? О, 11 вже. 11. Бачите? Не брешу. Так, тому потихеньку буде нагріватись. Пішов, нагрів на газу. Ми підігріли ці страви, бачите, парує, і вони не супер гарячі, а парує через те, що різниця температур. Так, у нас йде оце сочевиця з рисом. Да, воно таке не гаряче. І тут відчувається ще й горох. І це смачно, я вам скажу. Реально смачно, хоч і без м'яса, але прям кайфово. На здивування
хорошо. Біженцем я не хочу бути. Це нікому не побажаєш, але я б таке п'їв би. Це смачно. Цікаво. Цікаво дуже. Ну тоді, не відкладаючи, спробуємо горох в томатному соусі. Це, скоріше, воно схоже на такий трошки, як крем-суп. А ну-ка. Ну, це квасоля в томатному соусі, тому я квасолю прям саме якби як гарнір не сильно сприймаю, але вона смачна. Воно смачно по рецепту, дуже прикольно, всі інгредієнти нормально. Мені теж нормально, але не така смачна, як попередня страва. Він відкриватись не хоче. Вегетаріанський крекер. Ага. Поняв. Але це смачно. Це смачно, це добре. Навіть не відчувається якоїсь там пальмової олії, бо я спочатку подумав, може тут буде куча пальмової олії, бо в деяких, наприклад, галетах прям відчувається ця пальмова несмачна олія. Але ці прям добре. Не відходячи від каси, зразу переходимо на вівсяне печиво. О! А це, знаєте, печенюшка, така як оце в магазинах, тільки трошки гіпертрофовані в неї розміри під протеїнами. І пахне прям вау. Пахне прям кайф. На смак прям оце печиво, яке можна купити в магазині. Не прям солодко, супер, але це прям добре. Далі в нас пісочне печиво. Так. Блін, а це класно пахне. Це пахне морозивом, ванільним морозивом. Запах прям вау. А ну-ка. Це на смак теж класно. Як таке, ну, нормальне, не дешеве, типу, не саме дішманське печиво. Це смачно. Прям кайф. Ми зараз спробуємо, а потім на них намажемо джем. І вже тоді прям посмакуємо. Да. Так, і останнє з якихось печив. Це в нас тісто для тостів з коричневим цукром. Ну, я думаю, перевод просто неправильний. Ага, всередині йде ось такими ще запаковане. Упаковка в упаковці в упаковці. Цікаво. Але я вже запах відчуваю такий непоганий. Опана. А я думаю, знаєте, що це? Це як скоро буде випуск з американським сухпайком. І там сухпайок без солі. І в них точно такі ж самі були. Печенюшки, сопако, reduced sodium. І от вони були дуже смачні. Це, я думаю, буде таке ж саме. Дуже смачне. Ні. Я помилився. Воно не таке смачне. Тут дві печенюшки зразу я захавав. Але тут знижений вміст цукру в порівнянні з тим. Але це смачно. Це смачно. Навіть, знаєте, для якихось діабетиків би це підійшло, тому що ну таке. Ледве-ледве сладкувате, але смачне. Поки все смачно, лишилась у нас арахісова паста і strawberry jam. Клубничний
полуничний. Полуничний джем. Так, почнемо з нашого арахісової пасти, яка дуже популярна в США. Дуже багато людей її їдять. І всім вона подобається. Я, наприклад, арахісову пасту, я навіть не пам'ятаю, скільки років перший раз спробував. Це навіть було десь в якомусь уже свідомому віці. Вона якось просто не користувалась популярністю у нас. Ну і, по суті, є сім'ї бідний. Тому вона була і дорога, ну, типу, шостої пасти. Ну, а горіхи просто їли. І арахісові, і арахіс, і все інше. Ось така вона консистенція в неї. І на запах прикольно дуже. Прям арахісом дуже-дуже класно пахне. Це хороша арахісова паста. Прям така добряча. Я навіть не знаю, чому, вже повторюсь, чому її додали в цей сухпайок. Ну, вона важка ж для шлунку. Може, я щось і не знаю. І також я забувся додати, що майже в усіх стравах є додаткові вітаміни. Самі найперші вітаміни, які потребує людина, яка довго не їла. Вітамін С, В і таке подібне. Так, і спробуємо. І ще на шматочок крекера. Навіть сам пропоную, як його зламати. Джем. Якщо цей джем підходить для немовлят, то для мене теж підійде. Так. Прям варенням запахло, таким класним, такий густий в них. Це таке хороше. Хороше в сенсі того, що небагато цукру, багато відчувається ягод, і воно схоже на повидло. І це прям смачно, але є якийсь незнайомий мені присмак. Я не скажу, що це відвратний присмак, але він такий специфічний. Мені стало цікаво, я почав читати, що сюди входить. Цукор, суничний концентрат і пектин. Тому цей незнайомий якийсь присмак, це було трошки яблучко. Все. Цукор, перець, серветка. Давайте ще серветку. Спробуємо, мабуть, дезінфікуюче. Вона, до речі, безспиртова, тому що в деяких релігіях типу, заборонено вживати спирт, і вони вирішили її і тут навіть зробити якби універсально, вона безспиртова, просто антисептична. Целюлозна. Класно пахне, класно справляється зі своєю функцією. Було б дивно, якщо б... І перчик в цілому ось так. Гарний сухпайок, до речі, гарний. На смак класно. Зрозуміло, що мало, тому що, як і відомо, що його зменшили. Тому що людям, які тільки після того, як сильно голодали, не мають їсти дуже багато. Стане шлунок і буде дуже погано. І смачно. Все збалансовано, все круто, продумано. Я б таке їв, я рекомендую, але краще я його ні разу більше не спробую. Тому що тут якраз це для цивільних, які потрапили в дуже складну ситуацію. Тому бережіть себе, рідних. І до зустрічі в нових роликах. І лайк поставте. Може підпишіться, як вам хочеться. Всім до побачення.